Ловись рибка велика і маленька. У Дніпрі відбувся дитячий риболовний фестиваль. Участь у ньому могли взяти всі бажаючі, які завчасно зареєструвалися. Разом з батьками діти ловили рибу та цікаво проводили час. На локаціях працювали аніматори, а також можна було розмалюватися аквагримом та перевірити свої знання у вікторині. Рибалила на фесті і знімальна група відкритого. Восьмирічний Данило полюбляє рибалити. На дитячий риболовний фест завітав одним із перших. За півгодини – довгоочікуваний улов. На хачок втрапив бичок. Хлопчик каже, секрет вдалої рибалки – у терпінні та наживці. Називається наживка бутерброд. Начала красний черв робиться, а потім опариш білий. Просто там жду рибу, закидую в місце, де вона ловиться. Дідусь Данила теж у захваті від фестивалю. Каже, для дітлахів такі розваги тільки на користь. Це дуже хороше діло для дітей. Во-перше, рибалка – це відкликає від комп'ютера. От айпад, от телефон. От ми йдемо з ним на рибалку. Він 4-5-6 часу, він відкликається в свою чисту. Він чітко влучений рибалкою. Опановує вудкою 4-річна Кіра. Батьки кажуть, донька мріяла порибалити вже давно. А тут така нагода. На свою вдачу на гачку дівчинка чекає. Та сподівання чи маленькі. Я не мечтаю от такої рибу знайти. Діти змагались у трьох вікових категоріях – від 1 до 5 років, від 6 до 9 та від 10 до 14. У фестивалі взяла участь більш ніж сотня дітлахів разом з батьками. Це фестиваль, який дає змогу батькам проводити разом з дітьми час, ловити рибу і брати участь у наших локаціях. Ідея з'явилася від риболовної спільноти, яка звернулася до департаменту молодіжної політики. Ми підтримали, окрім цього, підтримали партнери. Надали подарунки для дітей, надали необхідне все для майстер-класів. За безпекою слідкували рятувальники, а за дотриманням правил риболовних змагань – рибоохоронний патруль. Вони ж і допомагали визначити переможців. Правила передбачають лов риби однією удочкою, донною або маховою, і лови дитина. Батько допомагає. Рибу складають в садок, потім її зважують і випускають. Не дивлячись на результат, кожен учасник фесту отримав іграшки, книжки та грамоти. У планах організаторів проводити фест двічі на рік. Вікторія Вахрушина, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».